Мої вітання глядачам телеканалу ТС1. В рамках програми «Ваше здоров'я» говоримо про лікування, а головно – профілактику різних патологій. Сьогодні розмова з гостями студії носитиме дещо інший характер. Ми порушимо більш глобальні теми сучасної вітчизняної медицини, власне, про перспективи розвитку терапевтичної служби, сімейну медицину, соціальні програми, що націлені на покращення надання медичної допомоги населенню та ряд інших питань. Говоримо з фахівцями-спеціалістами. Головний терапевт Міністерства охорони здоров'я України, член-кореспондент Національної академії медичних наук України, професор Василь Натяженко. Вітаю вас, Василь Захарович. Головний терапевт Закарпатської області Ольга Чемет. Пані Олю, вітаю вас. А також Роман Соскида, головний лікар Закарпатського обласного клінічного кардіодиспансеру. Доброго вечора, панове. Вдячна, що знайшли час і можливість, попри те, що ви справді дуже зайняті і маєте величезне коло питань і проблемних якихось аспектів, коли вирішуєте медичні проблеми тут у нас на Закарпатті. Василь Захарович, ви у нас не вперше. З чим приїхали зараз? Ну, у нас це є, будемо так говорити, регулярно такий візит. Ми робимо такі візити практично в кожну область. Він запланований, він не пов'язаний з якимись там екстреними заходами, а пов'язаний з тим, щоб ознайомити наших лікарів, лікарів загальної практики, кардіологів, терапевтів, з тими проблемами, з якими ми зараз зіткнулися по реалізації пілотного проєкту з приводу діагностики та лікування артеріальної гіпертензії. І ми сьогодні обговорювали ці питання разом із медичною громадою Закарпаття, виступали провідні фахівці із Закарпаття, із Києва, проаналізували ті певні проблеми, які в нас зараз є в Україні, вияснили, щоб більше залучити пацієнтів до реалізації цього проєкту. Саме головне – це збільшити кількість пацієнтів, які зможуть отримати своєчасну і, будемо так говорити, практично безкоштовну медичну допомогу при лікуванні артеріальної гіпертензії. Ну, власне кажучи, терапевтичний профіль об'єднує багато спеціальностей. Терапія є не найлегшою медичною галуззю, так? Які перспективи розвитку терапевтичної служби загалом в Україні і на Закарпатті? Будь ласка, спочатку ви. Ви знаєте, зараз проходить дуже багато проблем, які пов'язані, вирішуються із терапією. Дехто навіть розповідає, що терапія, вона себе вже вижив її термін як терапія, а терапія дослівно перекладається – це внутрішня медицина. Якщо це внутрішня медицина, то сюди, як би ми не назвали, чи це сімейна медицина, чи це загальна практика, чи це якась інша форма діяльності. Все рівно терапевт залишається тою основною діючою особою, яка повинна надати первинну допомогу безпосередньо пацієнту, намітити ряд заходів по профілактиці конкретно у кожного пацієнта, тому що зараз панує у світі так звана система чи форма персоналізованого лікування. За кордоном це да. Хто? Хто за кордоном терапевт? За кордоном, дивіться, яка ситуація. За кордоном у них є така спеціальність, яка називається internal medicine. Це внутрішня медицина. Ми, до речі, Україна є членами Всесвітньої організації внутрішньої медицини. Ми з ними тісно спілкуємося. Я впродовж 8 років був членом виконавчого комітету цієї організації. І там терапевт – це є людина, яка називається доктор загальної практики, family doctor або general practitioner. Це тобто та людина, яка займається загальними процесами лікування. У нас це сімейний лікар? Ну, не зовсім так. Сімейний лікар – це лікар, який займається тільки своєю сім'єю. Тобто він займається оцією проблемою. Він повинен знати дуже багато різноманітних спеціальностей і володіти ними. Для прикладу, сімейний лікар повинен сам визначити зір у пацієнта. Він це повинен знати. Він повинен надати допомогу пацієнту, якщо у нього, наприклад, болить горло або болить вухо.
Розумієте, для чого повинна була створена сімейна медицина? Вузькопрофільні спеціалісти повинні надавати вузькопрофільну спеціальність. Якщо ми всіх пацієнтів, у кого болить горло або заложило в носі, будемо направляти до оторинолеринголога, то що в нас буде? В нас буде просто величезні черги біля оторинолеринголога, а він не буде займатися професійними, вузькими такими проблемами. Для цього і йде цей процес інтеграції сімейної медицини разом з терапевтичними дисциплінами. І багато хто заперечує відносно цього і розповідає, що сімейна медицина нам не потрібна. Давайте залишимо так, як воно було. І залишимо це в тому контексті, що був у дільничній лікарні терапевт, був там травматолог, був хірург, був гінеколог, був оторинолеринголог і так далі, і тому подібне. А хто ж буде надавати цьому пацієнту допомогу, наприклад, у віддаленому селі, там, де є тільки один спеціаліст? Для цього він надасть першу допомогу і визначить, чи можна цього пацієнта, чи є необхідно його направляти безпосередньо на рівень, для прикладу, району. А пані Олю, ви спостерігаєте, власне, ну, дивитеся на роботу сімейних лікарів, розумієте саму суть і проблеми, і, власне, і позитивну сторону. Ну, зрештою, про сімейну медицину трошки згодом. Терапія, терапевт – це людина, яка має знати майже все, так, внутрішні хвороби. Тобто ви сьогодні говорили напередодні цієї розмови, що на радах сьогодні були і кардіологи, і неврологи, і терапевти. Тобто чому вони консолідуються, чому такий синтез знань, інтелекту і так далі, і роботи? Чому це так? Ну, дивіться, в принципі, коли існує якась певна проблема з станом здоров'я, то знову ж таки існує, я би так сказала, командний підхід до її вирішення. Є рівні лікарів, ієрархія лікарів, де хто є на своєму етапі, щоб знову ж таки займатися здоров'ям пересічного громадянина. Я підтримую якраз ідею, що висловив Василь Захарович, що в нас іде, ну, ми будуємо сімейну медицину, але в нас її в ідеалі, як вона має бути, ще нема. Ми що хочемо? Ми хочемо наблизити лікарську допомогу до пацієнта. Або ми кажемо зараз, ми не говоримо, що це сімейний лікар чи дільничний терапевт. Ми кажемо, лікар першого контакту. Тобто, є така ідея, є такий лозунг, що лікар первинного контакту – це є воротар для хвороби і поводир для хворого. Адвокат сім'ї – ще теж така популярна аналогія. Тому функції у лікарів різні. Лікар сімейний, чи це буде дільничний терапевт, чи лікар першого контакту – його функція – це через свій професійний рівень знань відфільтрувати, скажімо, зробити таке перше розмежування, да, по стану здоров'я. Чи треба профілактичні заходи якісь пацієнту, чи треба просто саносвітні бесіду, чи треба певні додаткові методи обстеження, можливо, які дадуть далі шлях виокреслять, куди далі направляти цього пацієнта. Чи треба допомогу команди або колеги, як ми говоримо, того вузького спеціаліста. І оці от проблеми, які державні ініціативи особливо, через призму цих соціальних ініціатив, дуже добре якраз аналізувати, що ці кроки має робити не окремо сімейний лікар, не окремо дільничний терапевт, а має робити еліта медична. І сімейний лікар, і вузький спеціаліст, кардіолог, невролог, невропатолог, ендокринолог. Перейматися станом здоров'я по своїх професійних здібностях, уміннях, технічному оснащенні закладів і таке інше. Це комплекс всіх закладів, всієї еліти, яка працює на благо одного пересічного громадянина. Ну, зрештою, не одного, 40 мільйонів. Давайте так, сімейний лікар на селі. Ми продовжимо цю тему. Я зразу тепер хочу про неї поговорити. На нього покладено дуже багато. Це профілактика, так, найперше, напевно. Диспансерний облік, щеплення. У нього в селі 100 сімей, за якими він не одна сім'я, а 100 сімей. Матеріально-технічна база залишилася по великому рахунку, не будемо себе обманювати, ще та.
можливо, ще з Радянського Союзу. Багато таких формальних відписок, ведення документації, що мотивує сімейного лікаря зараз на селі залишатися там, удосконалювати свої знання і, власне, ще знаходити час на виклики і на роботу. Як ви вважаєте? Будь ласка, Василь Захарович. Складне питання, але не досить таке складне. Подивіться, дуже таке... Воно таке популістське і дилетантське. Хай буде так, бо я як журналіст працюю зараз. Подивіться, будь ласка, на такий момент. У нас є, існують пілотні райони. До них відноситься Дніпропетровська область, Вінниця, Донецьк, Київ, у яких виділені спеціально кошти і на розвиток сімейної медицини, на цю етапність надання медичної допомоги, при якій на цих пілотних регіонах відробляється або удосконалюється сама оця система, про яку ви говорите. І в першу чергу на ці регіони, чому якраз на ці регіони, виділені автомобільний транспорт, виділені ліки, виділені спеціальне оснащення. Тобто я зараз не можу точно сказати, яка кількість цих коштів, але вони виділені. Розумієте, у всій державі, щоб всі регіони зробити, а раптом ця система не спрацює, хоч вона повинна така спрацювати. На якийсь період накопичується досвід, і вже з наступного року цей досвід опрацьовується, він буде розповсюджуватися безпосередньо на інші регіони. І ніхто зараз не забороняє любому іншому регіону взяти перший цей досвід і його втілювати в життя. Є центральний бюджет і є бюджет місцевий. І це відомо, що медицина не може існувати тільки на центральному бюджеті. Вона повинна існувати і ще крім всього іншого, і на місцевому бюджеті. І якщо вони всі об'єднаються, зроблять ці зусилля, то з цього буде певний толк. Дивіться дуже таку цікаву річ. На минулому тижні я побував у Тернопільській області. Мене запросили подивитися лікарську амбулаторію, яка є навчально-практикуючим центром по підготовці лікарів сімейної медицини. Там вклали свої гроші Тернопільський медичний університет. Вклали свої гроші, як в навчальну базу. Інвестували. Там є активний і досить потужний компонент місцевої влади. Ми зустрілися з головою селищної ради, ми зустрілися з завідувачем обздоровідділом, з доцентами, з лікарями-інтернами. Я побачив, як виглядає цей пацієнт. Так, там лікарі сімейної медицини навчилися самі знімати кардіограму, передавати цю електрокардіограму по інтернету безпосередньо до консультантів. Вони навчилися ставити крапельнички, вони навчилися ставити правильний діагноз. Так, у цьому селі всього-навсього 1000 населення. Але я коли подивився на те, що яку допомогу вони надають людям сільської місцевості, там, де практично раніше нічого не було, то мене це вразило. Там є загальна зацікавленість. Розумієте, цю загальну зацікавленість можна створювати де завгодно. Івано-Франківці зробили таку загальну зацікавленість. Тобто у Вінницькій області робиться така загальна зацікавленість. Таким чином, на цьому, будемо говорити, не експерименті, на цій моделі можна створювати на майбутнє таку систему, де місцева влада разом з навчально-методичною роботою, це, можливо, вищі навчальні заклади 3-4 рівня акредитації, вони намагаються допомогти цим пацієнтам. Ну, це такого рівня ентузіазм, можливо. Не зовсім. Воно буде рано чи пізно буде планово створюватися. Подивіться, будь ласка, є гірське село у сільській місцевості. Люди виїжджають, у нас студенти виїжджають на практику, виїжджають студенти якраз по місцю свого проживання. Ну, хто забороняє використовувати ентузіазм медиків безпосередньо для роботи із пацієнтами? Навпаки, там вони повинні навчитися. Ми повинні переосмислити своє бачення. Я вчуся,
нічого не роблю. Практикую. Вчитися треба, так, навчитися практикувати. У нас дуже потужна система підготовки як середнього медичного персоналу, так і вищих кваліфікованих таких лікарів. І якщо це все об'єднати, то ми можемо наблизити спеціалізовану медичну допомогу безпосередньо до того першого контакта, про що розповідала Ольга Антонівна. Звичайно, це дискусійні питання, дуже багато є певних таких проблем, особливо які стосуються віддаленої місцевості. Ніхто не ліквідовує в віддаленій місцевості ні маленькі лікарні, ні лікарські амбулаторії. Якщо є фельдшерсько-акушерський пункт, намагається цього фельдшерсько-акушерського пункту зробити лікарську амбулаторію. Але не секрет, що в нашій державі на теперішній час не вистачає приблизно біля 40 тисяч, можливо, трошки більше лікарів. Ви можете собі уявити. Де там молоділися? Чому вони не йдуть? А дуже просто. Подивіться, яка ситуація, чому вони не йдуть. Тому що кожен собі обирає загальну кількість, наприклад, навчання по бюджетній системі. Є цільове направлення. Людина вчиться за кошти держави безпосередньо 6 років. За кошти держави проходить інтернатуру. Вона повинна приїхати куди? І відпрацювати де? Безпосередньо у тому районі, який направив її по цьому цільовому направленню. Вона в цей час знаходить дуже багато різноманітних причин для того, щоб не повернутися назад. Так. Повинно бути в законодавчому такому режимі контракт між місцевою владою, між людиною. Ти не зміг виконати ці можливості, будь ласка, поверни назад кошти. Так. Або якісь інші моменти. Це досвід за кордону. Це абсолютно правильна така система. І ми будемо весь час готувати лікарів, а їх весь час не буде вистачати. Чому? Тому що вони будуть знаходити, да, більш краще, ніхто не заперечує. Будь ласка, відпрацюйте свій термін, і ви можете їхати туди, де вам більше до вподоби. Але якщо ви за рахунок держави отримали медичну освіту і виїхали за кордон. Значить, ми, до речі, ніколи не підписуємо диплом, якщо людина виїжджає, тому що ми проходить так називаємий елемент нострифікації цього диплома, тобто підтвердження. А вони всі знаходяться у комп'ютерній системі. Якщо людина не розрахувалася з державою, то їй виписку на це ніхто не зможе дати. Ну, зрештою, ми сьогодні зібралися для того, щоб поговорити про соціальну програму, про проєкт «Ліки для гіпертоніків». Як ви оцінюєте кардіотерапевтичну службу області? Бо сьогодні будемо говорити, власне, і про це, про артеріальну гіпертензію, про ліки і все, що цього стосується. Будь ласка, як ви оцінюєте? Розумієте, яка ситуація дуже така цікава. В цілому, якщо взяти подивитися на це все, то принцип дуже простий. Держава виділила на цей рік 200 мільйонів грошей, гривень, для того, щоб пацієнти могли скористатися можливістю використати по зниженим цінам, а деколи практично по 100% відшкодуванню, той чи інший препарат для лікування артеріальної гіпертензії. Лікар обирає один із 7 препаратів. Він може призначити пацієнту не один препарат, а 2, комбіноване 3. Лікування, так? Комбіноване лікування у вигляді різних комбінацій цих молекул і призначити цьому пацієнту. В середньому держава відшкодовує приблизно біля 120-130 гривень на рік. І на перший раз це здається, що це мало. Замало. Але по великому рахунку, якщо подивитися і вибрати, наприклад, не один препарат, а 3 препарати, ця сума зразу збільшується до 360 гривень. Люди соціально незахищені, вони повинні і можуть цим скористатися, тому що певна частина людей рахує, що чи вважає, що у неї немає коштів на те, щоб іти в аптеку і купувати навіть за таку ціну ліки. А тут людині видадуть ці препарати, будь ласка, користуйся ними, приймай лікування і в залежності від цього будеш контролювати свій артеріальний тиск. Я десятки разів повторюю, що тиск артеріальний до певної межі може бути високим, і людина себе буде почувати нормально, а потім раптом
станеться, те, що часто стається, або інсульт, або інфаркт, і ця причина в основному підвищеному артеріальному тиску. Це треба лікувати. Роман Ілліч, скільки пацієнтів кардіодиспансера, власне, є гіпертоніками? Ну, я не скажу вам, скільки пацієнтів кардіодиспансера, тому що кардіодиспансер не обслуговує всіх зразу, не може обслужити, тому що в міру своїх можливостей. Закарпаття. В Закарпатті у нас є 310 тисяч. 310 тисяч? Це четверта частина, так? Це третя частина дорослого населення. Це ті, що виявлені? Це виявлені гіпертоніки. Ті, що мають підвищений артеріальний тиск. І з них скільки лікуються? Це порядка 70 повинні лікуватися. Це 70% із цієї кількості повинні лікуватися. А лікуються? 10%. 10% тільки лікуються. Навіть в чому заключається лікування гіпертонічної хвороби і гіпертензивних станів? Це постійний прийом ліків. Постійний прийом. Гіпертонік має приймати ліки пожиттєво. Тоді є шанс, що в нього не розвіються всякі ускладнення. Ну і самі грізні такі, це як інсульт, інфаркт в майбутньому. При різних гіпертонічних кризах і тому подібне. Тому цей проєкт, він є дуже корисний в цьому плані для збереження здоров'я населення і зменшення, в перспективі проєкт працює на зменшення смертності від серцево-судинних захворювань. Це кінцева мета цього проєкту. А ще і на виявлення, певно, так, гіпертоніки? Звичайно, звичайно. І ну, в цьому напрямку лікарі, які працюють в цьому проєкті, а працює це вся терапевтична група, це кардіологи і терапевти, неврологи, тому що гіпертонія є, вона пересікає багато таких професій лікарських. Нею займаються і неврологи, які лікують інсульти, і в подальшому теж потрібно лікувати ту ж саму гіпертонію, тому що вона залишається, і кардіологи, і урологи, які стикаються з симптоматичними гіпертензіями, і багато інших спеціальностей, ендокринологи в тому числі. Тому, значить, мають працювати в цьому проєкті, мають працювати майже всі, вся терапевтична група лікарів. Кінцева мета – це, звичайно, збільшити прихильність цього населення до лікування. Роман Ілліч, як можна прихильність збільшити? Чому ми постійно маємо спонукати потенційного пацієнта там прийти до лікарні чи просто вимірювати тиск? Чому так завжди стається? Спонукання оце. Ситуація, бачите, така, що, значить, освіченість... Ви ж знову берете на себе відповідальність за те, щоб виявити, звичайно, цього пацієнта, знайти його, так виловити, привезти до лікарні. Всі медики брати на себе вони цю міру своєї професії. Вони ж потім приходять з ускладненими станами, звичайно, і просять операцію. Зробіть мені, лікарю, операцію, яка коштує набагато більше. Лікування. Давайте цифра. Дороге. Скільки коштує в рік лікування гіпертоніка? Лікування гіпертоніка не є таке дороге. Не є? Ні. Не є таке дороге. Ви знаєте, тут потрібно для глядачів більш простіше пояснити цю ситуацію. Я сторонник того, що лікар, він є в першу чергу відповідальний теж за стан здоров'я пацієнта, який знаходиться під його наглядом. У нас серед лікарів деколи панує така думка, що ми не повинні нічого робити такого значного, щоб переконати пацієнта у його хибних звичках. А він такий, він випиває, він багато їсть, у нього є надмірна вага, ну що ви від нього хочете? Чекайте, це терапевт має точно говорити? Або сімейний лікар? Але в якій формі? Він повинен переконати, ні в якому випадку не... Ми не є, пацієнт наш, це не учень у школі, де ми повинні весь час йому розповідати, що ти повинен вчитися і тому подібне. Повинен бути діалог між лікарем і між пацієнтом, в залежності від його рівня, розвитку. Пацієнта чи лікаря? І пацієнта, і лікаря. Розумієте, в чому заключається лікар? Нас, і ми вчимо наших лікарів, мистецтву спілкування. Що це значить? Це значить, що з кожним пацієнтом різного рівня освіти лікар повинен знайти загальну мову.
Якщо він не знаходить загальної мови із пацієнтом, то лікарське мистецтво не є таким, на що потрібно розраховувати. Там, де питання стоїть, наприклад, надання екстреної медичної допомоги, коли хвори без свідомості, там не потрібно говорити. Там треба робити. І це цьому вчать дуже багато. А там, де питання стоїть того, що чи потрібно лікуватися чи ні, повинна йти широка роз'яснювальна робота. Наше телебачення обласного рівня дуже є позитивним моментом у пропаганді здорового способу життя. Центральне телебачення, як на мій погляд, менше має вплив. Набагато більший вплив має пряме спілкування лікар і пацієнт. А якщо ще пацієнт нас ще прослухав такого типу бесіду, як ми сьогодні маємо, він ще більше стає схильним до лікування. І не потрібно лякати пацієнта таким: якщо не будеш лікуватися, з тобою стане погано, ти раптово і так далі, і тому подібне. Потрібно це все пояснити. Ольга Антонівна видала дуже гарні, як на мій погляд, методички або роз'яснювальні такі брошурки для пацієнта. Що таке тиск? Як він вимірюється, яка є загроза, що треба робити для того, щоб тиск не підвищувався. Ну, для прикладу, дуже популярна така тема. Кожний закарпатець, верніше, українець, вживає не менше, ніж 8, а то й 10 грам солі на добу. А добова потреба солі максимально, це є не більше, ніж 3-4 грами. Таким чином, ми вживаємо щоденно в два рази більше солі. А сіль – це не просто, що ти посолив. Це сіль – це та, яка є у копченостях, у всяких консервах, у їді, яку люди варять, у мінеральній воді, яку ми п'ємо не як лікувальну воду, а як столову воду. Це потрібно пояснити пацієнту перед тим, як ти повинен лікуватися цими препаратами, лише пацієнту, кожному пересічному громадянину, щоб мав так, собі на столі і на увазі. Звичайно. І такі, наприклад, є ще багато проблем, які ми можемо обговорювати, і пацієнт вам починає довіряти. Він розуміє, що якщо він не буде лікуватися, а ще держава йому видає такі-то засоби, то в нього можливість розвитку ускладнень, в першу чергу інфаркту серця або інфаркту мозку, інсульту, буде мінімізована. І він не буде складати потім проблем для сім'ї, для своїх дітей, для родини і тому подібне. Оце наше основне завдання. Розумієте, якщо ми це не зможемо перебороти, щоб скільки б грошей не витрачала держава і тому подібне, ми ніяк не зможемо переконати наших пацієнтів у необхідності їхнього лікування. Я сьогодні в лекціях приводив приклад. Наші сусіди, чехи, лікують артеріальну гіпертензію 60%. У нашій державі не більше 10%, ну в середньому. В сільській місцевості 8%, у містах, ну, таких великих, 14%. Ну, про що це говорить? Різниця колосальна. Через те різниця в інфарктах і в інсультах у Чехії набагато менша, ніж у нас. Отакий приклад. Добре. А пані Олю, скажіть, будь ласка, як діє ця система, соціальна програма «Ліки для гіпертоніків» в області, по районах, хто за це відповідає і загалом про економіку цього проєкту? По-перше, я би в догонку до Василя Захаровича сказала, що якраз всю цю специфіку роботи, що він сказав, озвучив, це якраз є специфіка роботи лікаря першого контакту. Саме це основна його робота, це є профілактична робота через проговорення проблем про здоров'я, через бесіди, освітні якісь заходи. Ми навчаємо пацієнтах, як йому треба вестися щоденно, як вести спосіб життя, як харчуватися, як коректувати ті чи інші зміни, якщо є в здоров'ї, як їх контролювати і таке інше. Щодо цієї соціальної програми... Власне, це до вас, так, Роман Ілліч, питання, як ви терапевти і кардіологи у цій ситуації? Дивіться, ідея дуже правильна,
Ідея дуже обґрунтована, вона доцільна, дивіться, вона успішна. Навіть чисто математично, якщо порахувати, да? Найбільше людей, найбільше в структурі всіх захворювань внутрішніх є хворіб. Це є патологія, яка пов'язана з підвищеним артеріальним тиском. Тобто це найбільша проблема. Найбільша інвалідність у всіх, усього дорослого населення України – це, знову ж таки, хвороби системи кровообігу. Найбільша смертність дорослого населення – це, знову ж таки, хвороби системи кровообігу. А початок всіх хвороб – інсульти, інфаркти, цереброваскулярні, які не беріть захворювання – початок, як правило, зовсім примітивно основний і базисний – це підвищений артеріальний тиск або підвищений рівень холестерина ще як фонове. Саме із-за того якраз ініціатива дуже правильна. Прораховані виділені гроші, вони, знову ж таки, ціль основна яка? Щоб збільшити прихильність людей, які мають щоденно приймати гіпотензивну терапію. Знову ж таки, в унісон до того, що казав Василь Захарович, артеріальна гіпертензія потребує щоденного пожиттєвого лікування. Тобто пацієнт з цією хворобою має жити, але він має контролювати артеріальний тиск, знову ж таки, щоб упередити всі інші ускладнення. Тому все дуже просто і все дуже правильно. Але є один такий проблематичний напрямок, який в нас зараз є. Це те, що ми маємо малу кількість людей, які прихильні до цього систематичного лікування. 10%. У нас в області 14%. В сільській місцевості це ще менший відсоток. Отут і проблема. Тому і не реалізується пілот, якби мав він бути масштабно, тому що оцієї цільової групи людей, яка би була вмотивована в тому, щоб лікуватись самим, в нас її недостатньо. Тоді до кого ви апелюєте? До сімейних лікарів, до, не знаю, до вузькопрофільних, до кого апелюєте, щоб цих людей таки знайти, таки виловити? Значить, дивіться, перший етап, який має зробити кожний лікар на своєму етапі, це поінформувати всіх пацієнтів, що вони мають на це право, що є такий пілот. Маючи на це право, людина має право вибору, хоче вона брати участь в цьому пілоті, не хоче вона брати участь в цьому пілоті. Тому що, в принципі, в аптеці вона гіпотензивні препарати і так може купити. Тільки купуючи по рецептурі, яка підлягає відшкодуванню і підлягає пілотному проєкту, він має шанс купити ці же медикаменти по зниженій ціні. Що робимо? Що робить держава? Вона дає можливість заощадити бюджет пересічному пацієнту. Ви знаєте, я боюся помилитися, по-моєму, цей проєкт діє з 1 вересня, так, у дію війшов? Чи коли минулого року? Ні, не з минулого року, так. З минулого року повинно прийняти ще в квітні місяці, але почала повномасштабно працювати в області з листопада місяця, так. З кінець вересня. Але вже дивіться, вже більше як півроку пройшов, але я таке розумію, напевно, що і не всі лікарі розуміють цю систему. Сімейні лікарі, з якими ви спілкуєтеся, з терапевтами, розуміють цю систему, цю схему, власне, суть соціального проєкту? Лікарі поінформовані всі, вони знають всі правила, як це має працювати, які заходи мають бути здійснені з їхнього боку. Але ви розумієте, що функція лікаря – це призначити гіпотензивний препарат і виписати його обов'язково по міжнародній непатентованій назві на рецептурному бланку. Цим рецептом пацієнт іде в аптеку. І саме аптека, яка є так само учасником пілотного проєкту, уклала договір з управлінням охорони здоров'я, саме фармацевтичний працівник видає ці ліки, або пацієнт купує ліки в аптеці по зниженій ціні. І тільки аптеці потім управління відшкодовує ці гроші. Тобто ви розумієте, що це не пацієнт дістає безплатно ліки або ще щось. Він просто має можливість ті же медикаменти отримати в аптечній мережі по зниженій ціні. А якщо пацієнт не хоче приймати ті ліки, бо звик до інших ліків від артеріальної гіпертензії? Ви про його правильно, да, право вибору. Але є лише конкретно визначений перелік, так? Так, звичайно. Скільки препаратів входить у цей перелік? 249.
249 препаратів від гіп? Ну, там трошки інакше потрібно пояснити. Є 7 груп препаратів, ага, кожна з яких має приблизно біля 35-40 різних найменувань, ага, і по різній ціні. Uh-huh. І ідея проєкту яка, щоб нікого не образити, і пацієнта не образити, і не сказати, що ми йому призначаємо ті чи інші препарати. Найдешевші, можливо, найдешевші, найефективніші, ви абсолютно праві. Він приходить, дивиться і каже, я тут маю можливість, або я звик до такого препарату, або мені порадили серед таких препаратів ось такий препарат. І може бути така ситуація, що вартість цього препарату залишається дуже високою. І відшкодування там на цьому препараті не буде таким високим. Це не є безкоштовне використання. Поряд з цим є препарати, які дешевші, точно так само ефективні, це 100%, які так само знижують тиск, але вартість їх наближається до вартості препаратів, де вони просто не потребують не відшкодування, а ну, фактично будуть повністю відшкодовані. Тут є одна така маленька деталь, що пацієнт повинен бути проінформований про різні види препаратів. Він може сам отримати інформацію, він може отримати інформацію від лікарів, від дільничного терапевта, від сімейного лікаря і обрати самостійно те, що він вважає більш за потрібне в межах того рецептурного бланку, який виписав йому сімейний лікар або лікар іншої спеціальності. А фармакофірми, вони вітчизняні чи закордонні? Чи різноманітні, так? І вітчизняні, і закордонні. Тобто, говорите, що неякісні ліки, як у нас звикли, що вітчизняне, то вже неякісне, то не можна, так? Ви знаєте, це треба перебороти теж безпосередньо. Стереотип такий, стереотип. Так? Чому? Тому що вітчизняна промисловість, вона вся працює на рівні дуже сучасного контролю. Всі субстанції, які отримують різні фармацевтичні компанії, практично вони виробляються у одних поставщиків і постачальників, або це і для закордонної, і для іншої компанії. Я з великою певністю і переконаністю можу сказати, що всі наші вітчизняні фармацевтичні компанії, які працюють у цьому напрямку, вони випускають високоефективні препарати, які абсолютно коректно вони знижують артеріальний тиск. То, можливо, нам треба якось інший стереотип побороти, що за кордоном найкраще? Ну, ви знаєте, я б не робив би зараз би на цьому етапі. Якщо пацієнт прихильний до якогось препарату, який він приймає роками, то нам не потрібно переконувати його, щоб він обов'язково вступав до цього проєкту. Він, якщо в нього є кошти, зрештою. Абсолютно точно. Це абсолютно точно. Ви знаєте, в Закарпатті є ще одна така характерна риса. Дуже багато наших земляків виїхали за кордон. Тимчасово. Вони там працюють. Їхня родина, батьки залишилися тут. Досить часто буває така ситуація, що той, хто виїхав, він не є спеціалістом в цій галузі. Uh-huh. Він зневірений у нашій промисловості. Він бере, читає якийсь довідник або передає препарати безпосередньо своїм там батькам. Нема ніяких заперечень. Спочатку потрібно прийти до кого? До лікаря, порадити з ним. Можливо, цей препарат хоч практично не може великі партії препарату перевозити через кордон. Це не може бути такого. Це якщо привозяться препарати, то не тільки для самолікування. І ми повинні переконати наших цих пацієнтів, щоб вони своїх батьків, своїх родичів ну, не переконували в тому плані, що все, що у нас робиться, воно є найгірше. Не потрібно це говорити. Це є помилка. Самолікування дуже важливий такий аспект, на який мусимо звернути увагу, коли говоримо про артеріальну гіпертензію. Ну, самолікування, дивіться, по-перше, ми багато говоримо, ніхто ще не розповів нашим глядачам відносно того, яким же повинен бути нормальний артеріальний тиск. Можливо, їх це теж цікавить, правда? І це є цікаві такі речі, тому що 90 на 60 – це нормальний артеріальний тиск? Ну, в принципі, нормальний. Я вже запитувала спеціалістів кардіодиспансеру. Ніяких питань немає. Якщо якість життя нормальна, то і тиск нормальний. Якщо це нічого не турбує, то треба просто знайти причину.
Тому що якщо поміряти впродовж доби, то виявиться, що тиск 90 на 60 міняється і він часто є на рівні 110. Угу. А тоді 90 на 60 стає, тоді, коли людина щось інше таке відчуває. Це не дуже коректне питання, відповідь із мого боку, але ідея така, все залежить від того. Якщо людина старшого віку, вона приходить до вас і тиск 90 на 60, ну, звичайно, треба обстежити цього пацієнта. Йому 70 років, він прийшов тиск 90 на 60. Якщо молода, вродлива жінка прийшла, в неї тиск 90 на 60, то хай собі живе. Та нехай живе собі спокійно і все буде гаразд. Да. Рівень артеріального тиску по стандартним варіантам, він є в межах 120, наприклад, на 80 чи 85, і 140 на 90. Крайня межа. Крайня межа. І це є та межа, при якій можна сказати, що ви є здоровою людиною з точки зору артеріального тиску. З точки зору медицини. З точки зору артеріального тиску. Артеріального тиску. Да. Тому що може бути така ситуація, що цей тиск може або підвищуватися, або знижуватися. Цей тиск не потрібно коректувати, цей рівень тиску. І навіть якщо він буде періодично перевищувати цю величину, наприклад, у молодому віці, і він, наприклад, до 50 років, я рахую, що цей вік ще є такий достатньо молодий. Якщо у цьому віці тиск не буде вище, ніж 140 на 90, а він став 145 на 95, то в першу чергу треба змінити спосіб життя. Зменшити сіль, не вживати алкоголь, зменшити вагу. Такі прості істини, дуже так? прості. Доступні і прості. Вони дадуть ефект приблизно на 90%. Якщо ж це не допомагає, а в людині є певні фактори ризику, ну, для прикладу, підвищений рівень холестерину, надмірна маса ваги, почав підвищуватися цукор, або ще одне сімейний анамнез. Якщо ваші батьки мали такі проблеми, і з ними була ця проблема, цей пацієнт відноситься до високого ризику, і треба цей артеріальний тиск у нього вже коректувати навіть при таких цифрах. Оце є мистецтво лікаря. Він повинен це пояснити пацієнту. А якщо пацієнт буде ходити і розповідати, що я такий здоровий, я у лікаря вже не був 5 років, і вам не раджу. Ну, а може і 10, а може і 15. Цей стереотип повинен що бути? Змінений. До лікаря треба прийти, з ним поспілкуватися, і лікар уже розкаже все, що стосується здоров'я пацієнта. Роман Ілліч, власне, у продовження цієї теми артеріальна гіпертензія і система, як вона діє у вас в кардіодиспансері? Ну, чи це загальна система? І... Це загальна система. Так? Розумієте, лікування гіпертонічної хвороби, воно не є проблемою третинного рівня кардіодиспансера, розумієте? Тому що гіпертоніки лікуються амбулаторно. Це амбулаторне лікування. І воно не підлягає стаціонарному лікуванню. Але в нас в диспансері... Але бажаючих до вас потрапити багато, коли тиск за 220. З інших причин так. є... Суміжних. Суміжних, в тому числі і гіпертонічної хвороби, яка вона, якщо вона не підлягає, не важко лікується, стабілізації, потім при різних кризових станах і тому подібне, тоді такого хворого на короткий термін госпіталізують, лікують, дають рекомендації на подальше амбулаторне лікування. Але в нас працює поліклінічне відділення, через яке в рік проходить близько 50 тисяч хворих. От там працюють, чітко працюють в тому числі з гіпертоніками, дають рекомендації, участковим, дільничним лікарям, сімейним лікарям, кардіологам в районі і тому подібне. Проводять певні обстеження, коректують лікування і тому подібне. І цей хворий знаходиться в нас на диспансерному нагляді. Має диспансерний нагляд. Так, звичайно. В тому числі і в нас. В першу чергу він знаходиться по місцю проживання, а в тому числі і в нас заводиться амбулаторна карточка, і він має право в будь-який час звернутися в кардіодиспансер і пройти поліклінічне обстеження. Ну, чесно кажучи, Закарпатський обласний клінічний кардіодиспансер має дуже хорошу технічну так медичну базу. Ви маєте дуже хороше оснащення. Ну і через те до вас дуже багато хочуть потрапити і лікуватися, і у вас проводять операції, навіть такі світила світові, як пан Тодуров, так, і робите дуже унікальні операції. І має таке відчуття, що сучасна медицина загалом розвивається якраз за те, тому
є причина та, що люди не лікуються. От людина не лікує артеріальну гіпертензію. В неї виявляються якісь там суміжні важкі хвороби. Цю хворобу треба пролікувати. А так розвивається і медична технологія, так? Можна так сказати? От новітні технології, будь ласка. Ну, я би так не сказав. Чи це такий поверхнева в мене думка, так? Думка. Я би так не сказав. Взагалі, медицина, сучасна медицина, висока медицина, вона високотехнологічна. Це сучасні технології, це дороге обладнання, яке прогрес і так далі, в тому числі й технічний, розумієте? Але це верхівка, це верхівка айсберга. І це, от, це високі технології, це порядка 10% потребують хворих, а це все внизу, там вторинний рівень і первинний рівень, це те, що говорить Василь Захарович, що це профілактика і щоденна рутинна робота з своїм пацієнтом. По-перше, лікар має працювати, мають бути довірливі стосунки. Хороший лікар, як вже говорилося тут, це значить, він як член сім'ї. До нього приходять, радяться, в тому числі і не тільки з приводу медицини і різних проблем, розумієте? Тут можна на різні теми говорити, розумієте, якщо чим кращий лікар, чим він більше знаходить контактів з пацієнтом, тим більше визиває довіри в цього пацієнта, тим більше пацієнт прислуховується до думки лікаря і рекомендацій його, і тим більше буде виконувати ці всі вказівки по своєму способу життя і лікування в певних ситуаціях. І це основна робота, це 90%. 90-80% того айсберга, які знаходяться в нас під водою, яких не видно, розумієте? Ну, зараз ми говоримо про високі технології. Але це вони не стосуються основної маси, розумієте? Якщо взяти в нас в області близько 600 тисяч хворих на серцево-судинні захворювання, так не всі вони лікуються в кардіодиспансері, розумієте? Не всім їм потрібно, розумієте, ангіографію, чи там ще якісь дороговартісні обстеження робити. Не всім їм потрібно робити операції на серці, або не всім їм треба робити стентування і тому подібне. За більшістю з них потрібен нагляд, постійний нагляд і планове, постійне, щоденне лікування при тих патологіях, які цього потребують, розумієте? Тобто треба працювати з лікарем. Пацієнт має працювати з лікарем, і лікар має працювати з пацієнтом на первинній ланці, на вторинній ланці. І вже ускладнення, тільки ускладнення цих, або важкі патології якісь, розумієте, тільки ті вже лікуються на самій верхівці, на третинному рівні, або в інститутах і тому подібне, розумієте? Пані Олю, ну, маємо 5 хвилин до завершення. Не лише пацієнта треба навчати, а і лікаря. Де навчати лікаря? Яким чином? Хто навчає лікаря? По-перше, лікар взагалі все життя вчиться. А лікар, який вболіває за свій освітній рівень, за свій професійний рівень, він завжди навчається. Щоденно, читаючи літературу, спілкуючися з своїми колегами. Але є ще такі рубежі, які він обов'язково має пройти. Раз в 5 років любий лікар має підвищувати свою кваліфікацію. Відповідно, раз в 5 років він має подавати документи в атестаційну комісію і підтверджувати або підвищувати свій кваліфікаційний рівень, який він має. В цей міжатестаційний період він обов'язково має пройти тематичне удосконалення коло того. І протягом всіх щорічно є низка заходів освітніх, таких, які проводить і Василь Захарович, і товариство терапевтів. Це коли лікарі мають можливість брати участь в науково-практичних конференціях, як було сьогодні, в міжнародних конференціях, в з'їздах, в симпозіумах, бути учасниками і членами громадських товариств лікарських, а так само брати участь в їхньої роботі. Тобто це щоденне підвищення свого професійного рівня. І на мій погляд, ще в ремарку до виступу Романа Ілліча, я б хотіла сказати, що нам треба зробити 3 успішні кроки на первинному рівні. Перший крок, який має зробити пацієнт, це навчитися звертатися за порадою до лікаря, а не до сусіда, не в аптеку і не в інші заклади. До лікаря. Другий крок успішний буде, коли цей пацієнт, любий громадянин, свідомо вибере собі лікаря першого контакта, якому він буде довіряти.
І це вже законодавчо на сьогоднішній день врегульовано. Якщо у нас почнуть функціонувати повноцінно центри первинної медико-санітарної допомоги, перший крок, який має бути зроблений, це вільний вибір лікаря первинного контакту. Тобто, крок зробить свідомо пацієнт, він свідомо вибере собі лікаря, і це будуть уже ті довірливі перші стосунки, які однозначно дадуть позитивний результат. І третій крок успішний – це те, що пацієнт має знати, що якщо в нього є певні зміни в здоров'ї, є певні патологічні стани, то цю проблему він має щоденно вирішувати і радитися з лікарем. Він має бути на стороні лікаря і боротися проти своєї хвороби, а не бути союзником своєї хвороби. Це три кроки успіху, однозначно. Василь Захарович, вам, як старішині цієї команди, що зараз засідає, так, цієї дискусійної, на завершення, скажіть нашим телеглядачам побажання. Побажання дуже просте. Побажати міцного їм здоров'я, як завжди ми бажаємо. Всім нашим близьким, родині, розповісти їм про те, що їхнє здоров'я в першу чергу в їхніх руках, що наші медики не є такими не згірших закордонних. Ми можемо надати любу форму медичної допомоги, ми можемо надати висококваліфіковану допомогу. Багато чого залежить від самих пацієнтів, від їхнього способу життя. Побажати їм, щоб в їхніх сім'ях було все добре, щоб їхні діти були гарні, щоб вони радували їх. Оце саме головне, тому що майбутнє, все, що у нас робиться, це за нашою молоддю. І якщо молодь наша буде активною, буде позитивною, то і нам буде житися набагато краще. Шановні гості, я насправді дякую вам за участь. Гарно дякую. Нашим глядачам дякую за увагу. І пам'ятайте, що людина завжди знаходиться в ситуації вибору. Зробіть свій вибір, будьте здоровими, і хай у вашому домі все буде гаразд. До зустрічі і хай щастить!